Правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. Цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А як же людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. Крила має, вона ті крила не з пуху і пір'я, а правди чесноти довір'я. У кого з вірності в кохання, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, а в кого щедрості на турботи, у кого з пісні або надії, або з поезії та мрії. Людина ніби не літає, а крила має.